Добрий вечір. Ви дивитеся програму «Телевізійні новини Миколаївщини». Я Тетяна Філіпова, вітаю вас. Жителі Миколаєва серед дня перекрили автодорогу. Вимагають, щоб увімкнули електроенергію в будинках, де її сьогодні відключили за несплату. Рух автотранспорту вулицею Карпенко перекрито. Близько 60 громадян вимагають негайного підключення світла в будинках комунального підприємства «Гуртожиток». На сьогоднішній день плачевна ситуація. 17 мільйонів довга по електроенергії підприємствам «Гуртожиток», по тим домам, які у них на балансі знаходяться. Також є борги по газу, також обрізали газ людям. Пока есть договоренность об энерго, если люди хотя бы за май платят полностью долги, то они подключат электроэнергию. Как можно уплатить за май месяц, когда нет на руках платежек? Поэтому мы ждем сейчас подройку как можно директора уплатить? Предприятия «Гуртожиток». Мы сейчас не обсудим еще техническую возможность, может «Облэнерго» пойдет нам навстречу, если мы обрежем только должников, да, чтобы включили дома. Да, да, мы согласны. Сейчас да, приедет да, директор «Гуртожиток», да. Если техническая возможность есть, я буду есть, договариваться есть с «Облэнерго», чтобы там пришли нам навстречу. Есть. То есть есть комнаты должники? Есть. Мы можем обрезать комнату? Обрезать можем. Ну вот, чтобы я понимал, я могу с Иваком говорить по поводу того, что мы обрежем должников. Сейчас без сами. Проблем. В общем, бригаду отрежем им полностью именно посредством электричества на каждую комнату. На каждом подъезде было повешено списки номера квартиры и суммой долга. Просили жильцов, пожалуйста, оплатите. Движений пока никаких. В каждом доме от 100 и выше, ну вот на Бутомы 15, 199 тысяч долга. Отключена сегодня облэнерго. Это не мы отключали, с подстанции отключено. Я проживаю по курортной 11, где нет света, с самого утра отключили свет за неуплату долгов. На сегодняшний день у меня нету долга ни за что, ни по что. Вот. С января месяца у нас отрезали газ, тоже долга нету. По сегодняшний день он не включен, этот газ. На чем готовить кушать? Дети сидят голодные, я сижу голодная. Не помыться, не приготовить ничего. В холодильнике все портится, потекло, морозилка разморозится, продукты портятся. Пока везде подключат свет. Не подключат, едем на Варварский мост, будем перекрывать. Но все. Только, не вот это же немножко, а все. И все с работы придут. Будем костры жечь, будем там шашлыки жарить, мы рыбу, тоже все. Люди, мы тоже хотим жить, как другие. У них квартиры, у нас общага, но мы люди. У нинішньому році в Україні змінився закон про освіту. Іншими стали і умови прийому дітей до першого класу. Відтепер кожній дитині гарантоване місце у школі, яка знаходиться за місцем її проживання. Як здійснювався набір у навчальних закладах Миколаєва та чи є недоліки у цього закону, з'ясовували наші журналісти. Тетяна Личманюк – жителька Миколаєва. Цього року її син Іван іде до школи. Жінка каже, школу для дитини обрала давно. Ми мріяли, щоб наша дитина навчалася саме в муніципальному колегіумі, тому що я сама випускниця цієї школи, я знаю, який там рівень знань, рівень, ну, взагалі, умови навчання. Дуже хотілося, щоб дитина потрапила, от, займались спеціально. Раніше, аби бути зарахованими до першого класу подібного навчального закладу, діти складали спеціальне тестування. З 2018 року умови змінилися. Відтепер першочергове право на зарахування до будь-якої школи мають три категорії людей. На першочергове зарахування мають насамперед ті діти, які проживають на території обслуговування закладу освіти, потім діти, які є дітьми викладачів та працівників закладу освіти, а також чиї рідні брати і сестри навчаються у цьому закладі освіти. Миколаївський муніципальний колегіум імені Володимира Чайки – цей заклад освіти знаходиться найближче за місцем проживання родини Тетяни. Спочатку, коли ми побачили адреси, які закріплені за колегіумом, ми зраділи, тому що наш будинок нібито попадав туди, але коли ми зателефонували до школи, нам сказали, що мається на увазі тільки парні номери, а наш будинок не парний, тому ми не потрапили.
Відповідно до закону про освіту закріплює територію обслуговування за закладом освіти саме органи місцевого самоврядування. Зокрема, в нашому випадку закріплено було Миколаївською міською радою, зокрема, рішенням виконкому міської ради 27 квітня саме цього року. Після зарахування дітей першочергових категорій у закладі можуть залишатися вільні місця. За законом, у такому випадку на території школи проводиться жеребкування усіх претендентів. Ми повинні прийняти всіх дітей по мікрорайону. Зрозуміло, що вже вільних місць для того, щоб проводити жеребкування, так як в інструкції, у нас немає такої, тому що наповненість вже на сьогодні у нас виходить по 32 учні в класах, а при нормативах Міністерства освіти до 30 учнів. Тетяна подала документи до школи, яка закріплена за адресою проживання родини. Цей навчальний заклад з російською мовою викладання. За місцем проживання наш будинок потрапляє під територію обслуговування 53-ї школи. Коли ми прийшли подавати заяву, нам сказали, що клас з української мови навчання вже переповнений, тому нам необхідно писати заяву до класу з російської мови навчання. Згідно закону України про освіту, держава гарантує кожній дитині можливість навчатися українською мовою. У адміністрації школи коментувати цю ситуацію відмовилися. Ті школи, що є з російської мови навчання, цього року набирають класи з української мови навчання. Батьки мають право піти в цю школу, але в клас з української мови навчання. Зокрема, 53-я школа на сьогоднішній день, ми маємо 42 заяви написані на навчання в класі з української мовою. На сьогоднішній день уже ця кількість заяв дозволяє відкрити два класи. Сина Тетяни Личманюк зараховано до загальноосвітньої школи номер 53. Взагалі не дуже задоволені змінами, тим більше, що в проєкті було прописано, що найближчі 2-3 школи мають бути на вибір, але зрештою в самому законі затвердили, що лише одна. Таким чином батьків позбавили права вибору дитини, навчального закладу для дитини. Той момент, який зараз говорять, що якось зараз є в нас деякі такі випадки, що зі свого будинку багатоповерхового наші жильці дивляться і бачать свою школу, хоча їхній будинок не належить до цієї території обслуговування, на наступний рік цього не буде. Ми це уникнемо шляхом перерозподілу цієї території обслуговування. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш інформаційний огляд завершено. Зустрінемось о 19-й годині, коли почнеться наступний випуск новин. На все добре.